Маю два таких великих питання. Перше, що стосується громадського автотранспорту, ми у нас на вулицях бачимо багато автобусів, які нам подарували наші партнери міжнародні, і сині автобуси, і інші. А можете уточнити, яка частка громадського автотранспорту сьогодні у нас працює саме тих, які нам подарували міжнародні партнери, а яка наша? Чи там половина, чи частина, чи як, Я не готовий вам сказати. Єдине, що на останній нараді ми з директором нашого підприємства, я отримав інформацію, що в нас мобілізовано додатково водіїв, які працювали, і з наступного тижня на маршрути будуть виходити мінус два автобуси. Тобто автобуси будуть стояти, а управляти ними нема кому. Ну, тобто люди працюють посмінно, тому такою, тобто сьогодні у нас інша проблема. Мінус два зі скольки? Ми повідомимо, це, який це буде маршрут. Не можу вам сказати цю інформацію. Я підготую вам, надам цю інформацію, розійшле тоді Олена, скільки в нас сьогодні виходить. Хоча, зачекайте, я маю таку інформацію, я щоранку отримую цю інформацію, скільки вийшло сьогодні одиниць транспорту. Так, сьогодні на ранок у нас вийшло 39 тролейбусів, 27 трамваїв, 22 автобуси. Тобто мінус 2 буде, тобто мінус 10% власне автобусів не вийде. У нас є ще, ну скажу так, у нас є ще додаткові одиниці транспорту, але людей на них немає. Тобто ця цифра 22 могла б бути більше. Ну там є і наше щось, не тільки те, що нам подарували, наші залишилися ще, нас ж багато розбомбили там. Так, залишилось, щось залишилось. Ми намагаємося не давати цю інформацію для того, щоб знову нам щось не бомбили, розумієте? Да. Скажу вам так, з того, що ви могли побачити там в телеграм-каналі, ми дозово надаємо, це автобуси від міста Крістіансан, 6 автобусів ми отримали, які були бивши вжитку, і також автобуси, які придбані за гроші Данії, за грантову угоду. Також ми на завершенні угоди, тобто договору, який ми робили з 2018 року по Європейському інвестиційному банку, щодо закупівлі автобусів міських сучасних перемогла турецька компанія, яка планує нам поставити ці автобуси. Знову ж таки, ми будемо мати проблеми з водіями. Жінки-водії радо йдуть працювати на трамвай, дещо так з запаскою на тролейбуси, і не хочуть працювати на автобуси. Бояться, тому що не знаю, хоча, чесно кажучи, мені не зрозуміло, яка відмінність тролейбуса від автобуса. Навіть в тролейбусі ще важче працювати, ніж в автобусі, бо він прив'язаний своїми до контактної мережі.